Прогноз погоди на вівторок, 25 липня. Схід сонця 5 година 22 хвилини. Захід 20 година 34 хвилини. Місяць у Діві, 3-я місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 11,4 в Миколаїві був зафіксований у 1951 році, а найвищий плюс 35,5 у 2008 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 25 липня 2017 року у Миколаїві та області ясна погода, без опадів. Вітер південно-східний від 0 до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 32%. В Миколаїві нічна температура плюс 23 градуси, а в день плюс 32 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 21, плюс 23 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 35 градусів.